У вас є багато запитань до Марусі, Вірубій, і ви багато просили, щоб ми сказали слова підтримки нашим глядач... для наших глядачів в різних містах. Це і за кордоном пишуть, зокрема, з Варшави шлють вам величезні вітання. Мілан з вами, Україна, різні міста. Не буду всіх перераховувати, аби когось не забути. Але ви знаєте, є повідомлення, яке насправді мене дуже вразило. Пише Оксана Леськів. Я мама трьох дітей. Старшого я вже поховала, в мене лишилося двоє. Мені страшно було два рази в житті: перше, коли відправляла сина на війну. Потім мені було боляче, коли його ховала. А нині мені страшно за моїх двох дітей, бо я не знаю, чого очікувати від цієї зустрічі в понеділок. Як нам бути? До чого готуватися? Запитання до Марусі Звіробій, і пані просить передати вам вітання, тому що ви допомагали її сім'ї. Я дуже дякую за підтримку і дуже розумію цю маму. Справа в тому, що я намагалася зробити все, аби вберегти ну, чужих дітей не буває. Це от наші діти з цими мамами, це хлопці, які йшли на фронт. Це для мене діти, я для них мамка. Моя задача була навчити їх, аби вони повернулись додому живими. А я маю трохи втрат, і я бачу ситуацію як війну, яка продовжується, але вона стала значно ближче до нас. Тому я можу порадити тільки, набирайтеся мужності, поки що ми не можемо собі дозволити розслабитись скоріш за все, що може бути гірше. Як в найгарячіші моменти цієї вже нової війни новітньої історії України, я до цього готова морально, і мені дуже жаль, якщо ви в якийсь момент подумали, що у нас вже все от закінчується. Зараз я підозрюю, що все буде загострюватись. Тому нам всім треба налаштуватися на боротьбу і наново перезавантажуйтесь, бо буде дуже гаряче. Світлана Сум... Сумтосова, а якщо Зеленський підпише одне, а нам скаже зовсім інше. Як ж тоді? Так, так і буде. Я навіть не сумніваюсь. Зважаючи на те, що він бреше постійно, він брехав усіх своїх. Обіцянках передвиборчих, вся його команда бреше зараз, от щоразу. вони брешуть або перекручують інформацію. Е, ну, по-перше, це політики завжди роблять. А по-друге, на зараз на жаль, він бреше проти України. Е, причому ми через це справді будемо ще довго розгрібати наслідки, якщо, якщо виберемо ще собі право їх розгрібати, якщо ми не лишимося. Знову російською колонією, так що, да, да, я теж так думаю, він обов'язково обдурить. Назар Мотрук, припустимо, президент Зеленський підписує щось у Франції, що українцям сильно не подобається, і чим не подає відставку питання: хто той месія, що має скласти конкуренцію бойкові у виборах дострокових президентських, і чи це не поставить крапку на цілісності України? Да, ризиків багато зараз, але це не означає, що ми маємо мовчати е, тільки тому, що може бути хтось гірший за зеленського. Ну такі е, заходи, як майдан, зазвичай народжують нових лідерів. Треба приходити, треба дивитися, хто поруч з вами, в кого є сили і бойовий дух, хто показав себе в цій війні достойним вашої уваги. І шукати своїх лідерів ніхто не вийде і не скаже хм, братва, я лідер, давайте за мене. Якщо така людина з'являється, значить або він самашедший, або за ним якісь вже гроші є. Звісно, в ідеалі хотілося б побачити людей і самим от з ними говорити, самим їх обирати. А не коли тобі подають чиюсь уже прожовану кандидатуру вже за чиїсь гроші, як це зазвичай робиться в Україні? Оляна Юзвяк ще має до вас запитання. Ви сьогодні на ефірі сказали, що вам вперше так страшно далеко від лінії фронту. Ви не жалієте про свій стрім з Софією Фодиною? І як далі розгортається справа, зокрема проти вас? Значить, перше, я думаю, що Зеленський вже пожалів про те, що він нахамив військовослужбовцям саме завдяки тому, що був цей стрім. І друге, якщо ви не раб і у вас є хоч якийсь хребет, хоча б мінімальний, ніколи не жалійте про свою боротьбу. А оскільки хребет у мене не хріновий, я взагалі не розумію, про що говорять, коли ставлять мені такі нерозумні, не буду е, ображати запитання. Ну і тут друга частина запитання: що зараз відбувається в сенсі в мене? Так, у вас далі ви були, я так розумію, у вас були е, обшуки, про які так. всі гуділа країна, була акція підтримки вас під судом. Що зараз? Ну, На зараз нічого не відбувається, але я сама із тих, хто не здається, і зазвичай, коли маю ворога, досі це був тільки Путін. Я знаю, що цей ворог теж ніколи не здається, і я просто звикла, що нічого просто так. от Тобі хлабись, і перемога в хату сама не впаде. Її треба здобувати. Тому у нас є план А, план Б, план С і Кампот на всякий випадок. Отож, на зараз голову ДБР трубу звільнили. Прийде нова людина, і ми зараз побачимо, чи це було замовлення зеленського, чи це було бажання труби вислужитися перед хазяїном і таких от дівчат поганих взяти і закрити. Ну це буде дуже показово зараз, що буде відбуватись далі.